Ще раз доброго дня, глядачі, повертаємося до вас. Розпочинається матч між командами СМУ та командою Республіка. Нагадую вам, що команда Республіка зараз знаходиться від нас зліва у фіолетовій формі. Команда СМУ знаходиться справа у синій формі, синьо-чорній, смугастій формі, як можна сказати. Тому споглядаємо за командами. Зараз будемо знайомитися зі складами команд. Республіка – команда з м'ячем. Будуть розпочинати цей матч. Матч турніру Diamond League. Весна 8-8, 20-24. Ну що ж, розпочато матч. Розіграли з центру поля команда Республіка. Давайте познайомимося зі складом команди, який заявлений на сьогоднішній матч. І так у складі команда має 77-го номера Іванов Іван, 5-й номер Безрідний Роман, 10-й номер Глис Юрій, Горковець Артем 1-й номер, 17-й Григорусь Євген, Дорож Семен 11-й. 88-й Крамар Антон, Лущик Максим 8-й номер, Савченко Станіслав без номеру на футболці, і Ткач Максим 21-й, 9-й Юрков Роман. Ну що ж, таким складом заявлена ця команда на цей матч. Будемо споглядати, хто заявлений у стартовому складі, як будуть відбуватися зміни у командах. Познайомимося трошки зі складом команди СМУ. На цьому матчі присутні 9-й номер Касагранде Тіаго Діас, Ільницький Михайло 12-й номер, Бабушкін В'ячеслав 2-й номер, Буду Дмитро 7-й, Велікжанін Богдан 16-й, Задніпрянець Богдан 10-й, Крушельницький Кирило 14-й, Луценко Іван 13-й, 5-й Мізюк Владислав, 8-й Мальцев Микола, 3-й Некрашевич Олексій, 4-й Омельченко Максим. Таким складом представлена зараз команда СМУ. Побачимо, як вони використовують свій склад, хто в старті, хто на полі. Зараз бачимо, Республіка намагається пробити здалеку, Крамар пробивав. На місці голкіпер команди СМУ, 12-й номер Ільницький Михайло. СМУ одразу переводить м'яч наперед, але перехоплення на другому поверсі командою Республіка. Починали розвивати свою атаку, але перехоплення непогане від СМУ, і одразу Некрашевич пробивав. М'яч пройшов недалеко від воріт, буквально метр від стійки. Але спроби команд пробивати – це гарна заявка на подальші голові ситуації і голи у цьому матчі. Зараз рахунок 0-0, спливає третя хвилина матчу. Суддя зупиняє гру, розігрує зараз м'ячем Республіка штрафний. Помиляються зараз у розіграші, віддають м'яч фактично в ноги 14-му номеру СМУ, ну а той намагається пробити, ну м'яч, як ми бачимо, полетів задалеко за межі поля. Суддя показує, що кутовий був рикошет. І зараз з м'ячем СМУ. Від воріт зараз розігрує Республіка. Іванов зараз м'ячем, віддає далі по флангу, розвивається атака по правому флангу, віддають назад в центр на Крамера, далі переводять
центр гру. Пресингують гравці команди СМУ. Намагаються змусити помилитися свого суперника. І от зараз перехоплення м'яча. 14-й номер намагається прорватися вперед. Поки не вдалося. Втрачають СМУ на правому фланзі м'яч і одразу виходить Республіка на голкіпера. 17 номер виходив один на один. Не вдалося пробити. Намагався вже точковим ударом просунути м'яч у ворота, але там голкіпер перешкоджав цьому моменту. І зараз Республіка з м'ячем. Крамар шукає партнерів, кому віддати пас. Бере ініціативу на себе, проходить у вільну зону. Дістався майже штрафного майданчику, але далі перехопили м'яча. Зараз ми бачимо СМУ, сьомий номер, один попереду. Намагається пройти. Суддя показує кутовий, команді СМУ треба реалізовувати. Слідкуємо за розвитком подій. Кутовий розіграли, м'яч забирає Республіка, розвиває зараз свою атаку. Крамер знову з м'ячем, знаходить воно на правому фланзі. Той підключає партнерів. Отак помиляється зараз 14-й номер. Скидає м'яч під удар своєму супернику, але рятує ситуацію Ільницький на воротах. Зараз бачимо вже атаку СМУ. Не вдається поки сильного удару завдати. Горковець зараз спокійно забирає м'яч. Республіка на половині поля суперника. Дорож. Перехоплює Дорож, зберігає м'яч для своєї команди. Повертають м'яч на своє поле і від своєї половини вже починають розвиток атаку в центр. Не проходить пас на Іванова. Повертають м'яч зараз СМУ аж до свого штрафного майданчику. Розводить руками зараз п'ятий номер. Каже, відкривайтеся своїм партнерам. Знаходить там Крушельницького. Але втрачають м'яч. І от перехоплення. Арбітр показує штрафний. У ворота команди Республіки. Було блокування корпусом гравця. Не пропустив п'ятий номер Республіки далі розвивати атаку команді СМУ. І наразі Республіка має штрафний удар у свої ворота. Арбітр влаштовує стінку. Два гравця у стінці команди Республіка. 3-4 гравці СМУ біля або у штрафному майданчику очікують передачу, або можливо зараз буде удар. Подивимося. Влучає третій номер у стінку. Не проходить розіграш цього штрафного удару. М'яч зараз у вже голкіпера команди СМУ і від воріт починають з м'ячем починати заново свою атаку. Закидає, вдається в штрафний майданчик закинути своїм партнерам. Сьомий номер, відкоплює м'яч, не встигає прилаштуватися до удару. І Республіка поки що забирає м'яч, видихає голкіпер команди Республіка. Вирішили ситуацію поки що. Але було досить гаряче у штрафному майданчику команди.
11 номер, Дорж перехоплює м'яч, помиляється зараз у захисті СМУ. Не дають Григорцю пробити. Іванов. П'ятий номер перехоплює м'яч, зараз виходить на ударну позицію, скидає своєму партнеру далі 14 номер. І рикошет вибиває м'яч за межі поля. Зараз СМУ будуть продовжувати з кутового. Зараз подача кутового. Заміна відбулася у команди Республіка. Замість 77-го номеру Іванову вийшов Савченко. Без номеру на футболці, будемо знати. На лівому фланзі ледве не випустив за межі поля, зараз 9-й номер. Але розібралися, в пас дуже добре, зараз програли ситуацію, не вдалося вийти на ударну позицію. У нас другий м'яч зараз на полі, суддя прибирає його. Крамер з м'ячем. Перепасовується в центрі поля, знаходять Дорша. Фол з боку команди СМУ. Арбітер показує, треба буде пробивати по свистку. Ну і вже команда СМУ біля своїх воріт влаштує стінку. Подивимося, як розіграють зараз команда Республіка цей штрафний удар. Декілька гравців Республіки у штрафному майданчику, у вратарському майданчику. Пробувають здалеку. Вибивають цей удар захисники. Не доходить він до площини воріт. 17 номер скидає на Дороша. Він в центрі. Один раз блокує декілька його гравців. І пас далі на правий фланг не проходить. Не встигає партнер по команді. І м'яч з авто вже вводить у гру команда СМУ. Закидання одразу на половину поля суперника. Не пропускають Крушельницького до м'яча. Захищають корпусом м'яч гравці Республіки. Ну і зараз ми бачимо, знову намагаються пройти вже на половині поля суперника. Його захист, 17 номер, ліво на фланг. Підключають Дорша, 11 номер. Не проходить штрафний майданчик, повертається м'яч до Крамера в центр.
Зараз і Республіка готується пробувати штрафний удар. Удар у площину воріт. Дуже прицільний постріл. На місці гарно відіграє Ільницький. Непоганий штрафний удар ми зараз побачили. Гарна спроба у команди Республіки забити гол. Поки що Республіка контролює м'яч. Підключають голкіпера, через нього повертаються назад. Зараз розпочинають заново на правому фланзі. Проходить пас далі. Зміщується восьмий номер у штрафний майданчик, але СМУ вибиває на кутовий. Республіка подає на дальню стійку. Удар за високо. М'яч летить вище воріт. Ну що ж, Республіка зараз забирає м'яч, намагається його зберегти. М'яч виходить за межі поля. Чекаємо зараз дружбового м'яча. Республіка будуть вводити м'яч з бокової. Біля м'яча 9-й номер. Юрков повертає на голкіпера. Горковець зараз з м'ячем. Вибиває далі на свого партнера. Не доходить м'яч. Третій номер перехоплює цю спробу. І зараз бачимо Крушельницький в центрі з м'ячем. Підключає Мальцева. Той повертає на Крушельницького. Він у штрафному майданчику. Вибивають вчасно гравці Республіки в аут. Не доводять цю ситуацію до удару від 14-го номера. Вкидання одразу в штрафний майданчик. Голкіпер на місці. Виграє боротьбу серед гравців на другому поверсі. Республіка знову з м'ячем. На лівому фланзі. Бачимо, 17-й номер намагається обіграти одразу декількох гравців. Передає на Крамера. Ну що ж, не вдається підлаштувати під ударну позицію м'яч. Вибувають захисники СМУ на кутовий. Зараз Республіка буде подавати м'яч. Скидають в центр, удар головою. Непогано. Зараз пробиває. М'яч летів майже в дев'яточки. Безрідний п'ятий номер пробивав. Врятував вже цей удар п'ятий номер, який зараз лежить на газоні. Якось не дуже добре приземлився, напевно, і отримав травму. Показує, що болить ліва нога. Подивимося, чи вистачить сил йому продовжити гру, чи все ж таки доведеться зараз команді підключати свою лаву запасних, робити заміни. Майже сплинуло 20 хвилин першого тайму. Рахунок поки що 0-0. Між командами СМУ та Республіка. Залишається ще орієнтовно 10-11 хвилин в першому таймі. Подивимося, чи встигнуть команди відкрити рахунок, з яким активом вони підуть на перерву після першого тайму. Ну а зараз повертаємося до ситуації. Поки що зупинили гру через травму гравця.
Зараз ми бачимо, допомагають партнери по команді п'ятому гравцю команди СМУ Мізюк Владислав переміститися за межі поля. Все ж таки серйозну травму отримав. Команди готуються розпочати, продовжити матч, розпочати далі гру. Зараз кутового команда СМУ, команда Республіка буде подавати біля воріт команди СМУ. Я думаю, що арбітр буде додавати час. В першому таймі багато часу зараз затримка була. Зараз Крамер намагався пробувати з кутового одразу з льоту. М'яч поки що пішов за межі поля. Можливо, наступним разом вдасться Крамеру поцілити в площину воріт і забити гол у команду суперника. У ворота команди суперника. Республіка з бокової вводить зараз аут. Передає на Горковця. Восьмий номер зараз на правому фланзі. Просувається далі. Прихоплює Савченко. Зараз м'ячем. Намагається пройти далі по правому флангу. Не проходить його прострільна передача. Зараз підключається, допомагає восьмий номер. Блокують цей удар. І зараз команда Республіка з кутового розіграла м'яч, накидає на віз. Гарна гра на другому поверсі, але м'яч не залітає в ворота. Продовжується боротьба між командами. Республіка знову з м'ячем на половині поля суперника. Приблизно 7 хвилин залишилося у першому таймі, але, звісно, можливо, буде додавання часу від арбітра. Подивимося. Зараз ще один кутовий команди Республіки. Немає він загострення. Повертається м'яч до голкіпера команди Республіка. І той закидає одразу на партнера попереду. Вдалося зберегти м'яч. Крамар. Повертається назад трошки, шукає партнерів. Савченко повертає на Крамера. Тримають м'яч в центрі половини поля суперника. Грають в пас. І от зараз помиляється 9-й номер при передачі на Крамера. М'яч виходить в аут за межі поля. І так трошки в простій ситуації допустилися помилок. І мають вже небезпечний момент біля своїх воріт, тому що з ауту тут може бути закидання одразу ближче до штрафної. Розігрують біля лінії.
Штрафний удар. Суддя призначає штрафний удар у бік воріт команди Республіка. Зараз сьомий номер СМУ біля м'яча. Це буде Дмитро. Зараз буде готуватися пробивати або розігрувати зі своїми партнерами. Можливо, буде навіс у штрафний майданчик. Бачимо одразу 4 гравці команди СМУ. Жваво готуються до розіграшу штрафного. О, бачимо, влучає сьомий номер прямо у стінку. Бачимо, поки що нічим не завершилася ця атака. М'яч повернувся до Республіки. Пресингують зараз команду Республіка гравці СМУ. Намагаються відібрати у них м'яч. Зараз Крамер в центрі. Дорож. Пробиває 17 номер, вище воріт, далеко йде. Продовжується боротьба між командами. Республіка, Дорож з м'ячем. Вибивають в аут. СМУ розігрує м'яч з бокової. Зараз буде вкидання з ауту. Показує, треба йти далеко. Виграють боротьбу на другому поверсі Республіка, але ледве не втратили м'яч і створили небезпечний момент для гравця. 14 номер намагався пройти і створити атаку. Зараз ми бачимо, він продовжив боротьбу, виборов для себе штрафний удар для своєї команди. Радяться між собою гравці. Щодо реалізації, суддя дає свисток, можна пробивати штрафний удар. Восьмий номер пробиває низом штрафну, вибиває Республіка в аут. Продовжується атака СМУ. 14 номер з м'ячем, просувається вперед. Ну що ж, побачили ми чудову свічку увесь у виконанні гравців СМУ. Зараз боротьба в центрі поля з м'ячем команди СМУ. Ауту вводять у гру. СМУ в центр на гравців. 14 номер. Просувається, намагався пробити поворотом. Розігрують від воріт команда Республіка. На лівому фланзі Республіка з м'ячем намагається пройти до штрафного майданчику.
Наразі спливає час у першому таймі. Завершилося 30 хвилин, але арбітр додає часу командам через паузи у грі. Рахунок бачимо у першому таймі зараз 0-0. Восьмий номер, небезпечний постріл біля воріт СМУ. М'яч влучає у стінку воріт. Зараз від воріт команда СМУ вводить м'яч. Вибивають одразу у штрафний майданчик суперника. Суддя показує порушення правил з боку СМУ. Треба розігрувати вже команді Республіка. Дограють команди ще перший тайм. Третій номер біля м'яча розігрує команда СМУ. Закидає одразу наперед на свого партнера у штрафний майданчик. Дістає м'яч другий номер, але випускає його за межі поля. Горковець від воріт. Юрков передає на 17 номер. Знову Юрков з м'ячем на лівому фланзі. Шукає партнерів. Не проходить далі. Повертає назад м'яч. Скидає центр на Крамера. Небезпечно. Останній на м'ячі. Зараз намагався перехопити ініціативу Крушельницький. Намагався зараз Савченко прострілити у штрафний майданчик. Не проходить ця передача. Зараз з кутового Савченко, команда Республіка, навіс. Удар головою і 17-й номер пробиває біля воріт. Переводить м'яч на кутовий. Зараз 12-й номер Ільницький Михайло. І, як ми бачимо, арбітр дає свисток про завершення першого тайму. Команди йдуть на перерву. Дав дограти небезпечний момент. Був гарний шанс під завершення першого тайму відкрити рахунок. Але поки що 0-0. Команда СМУ та Республіка. Повернемося до вас у другому таймі. Будемо споглядати, як зміниться хід подій у матчі і чи вдасться якійсь команді взяти ініціативу не тільки на полі, а й на рахунку у матчі на табло. Дякую всім, хто з нами. Залишайтеся, ми до вас повернемося через хвилинку. Команди повертаються на поле. Зараз буде розпочато другий тайм. Зараз м'ячем СМУ. Чекаємо свистка арбітра. Розпочато другий тайм.
у матчі команди СМУ та команди Республіку. Нагадаю, що рахунок між командами 0-0. Матч відбувається у рамках турніру «Весна 8x8» 2024 «Diamond Ліга». Ну, а ми з вами маємо можливість споглядати у трансляції цей матч. Споглядати за командами, за їхніми успішними моментами. Вболівати за них, підтримувати їх. Тому пишіть, будь ласка, під трансляцією коментарі, за кого вболіваєте. Можливо, є для вас хтось фаворитом у цьому матчі. Можливо, вболіваєте за якогось гравця. Тому пишіть свої побажання, слова підтримки. Задавайте питання. Будемо з вами комунікувати. Ну що ж, далі продовжуємо споглядати матч. Команда СМУ з м'ячем розігрує м'яч від своїх воріт. Закидає одразу на Крушельницького. Залишається м'яч у СМУ. Крушельницький з м'ячем. Прокидає собі сьомий номер у вільну зону. Наздоганяє м'яч, але тут боротьба. Перехоплює команда Республіка. Вдалося призупинити атаку команди СМУ. Республіка розігрує м'яч від воріт, підключає свого голкіпера. Той вирішив погратися трошки з нападом команди СМУ. Небезпечно, але все пройшло спокійно. Зараз команда СМУ виходить м'яч в аут. Виграє м'яч п'ятий номер команди Республіка. Вибиває Коваленко в аут. Ну, зараз третій номер намагався пробити, але м'яч пішов зависоко. Над воротами. Зараз Республіка від воріт розіграє м'яч. Горковець передає на правий фланг. Дорош знову повертає до голкіпера. Підключають Крамара. Пресингує СМУ дуже жваво на половині поля суперника. Знаходять 17 номер під удар. Гарна позиція була, можливість, але не вдається завдати прицільного удару. СМУ від воріт. Боротьба в центрі поля. Ну, зараз фолить вже гравець команди Республіка. Отримує травму восьмий номер, але підіймається потроху, намагається відновитися і повернутися до гри. Некрашевич біля м'яча, готується розігрувати цей штрафний удар. Пробиває одразу по воротам. М'яч летів у площину. Сильний удар. Але Крамар вибив на аут. І зараз продовжується атака команди СМУ. Ще один удар. Дають можливість пробивати зараз гравцям СМУ. Зараз Горковець зав'язує своє взуття. Невеличка пауза у грі.
Поки що невеличка пауза у грі. Необхідно голкіперу перевзутися, щоб продовжити гру. Зараз вже одягає свої рукавиці вратарські. Розпочалася далі гра. М'яч у команди СМУ. Перехоплює ініціативу Республіка. Крамар з м'ячем. Закидає, знаходить чудового партнера свого. Скидає 17-му номеру, пробивають. І це гол. Перший гол у цій грі. Команда Республіка чудово розіграла зараз комбінацію. І забиває перший гол, відкриває рахунок у цьому матчі. 17-й номер. Григорус Євген. Пам'ятаємо багато ситуацій, в яких він брав участь у першому таймі. Намагався реалізувати. І ось нарешті вдається командою довести все до логічного завершення у воротах суперника м'яч. 1-0. Виходить вперед команда Республіка. Зараз ми бачимо теж перехоплення від команди Республіка. Проходить Савченко у штрафний майданчик. Намагався з гострого кута пробити. М'яч не доходить до своїх партнерів. Але зараз бачимо, СМУ знову втрачають м'яч. Республіка. Бачимо одразу пожвавлення у грі після пропущеного голу. Оживилися одразу дві команди. З м'ячем Республіка. Знову заграває голкіпер з 14-м номером. Восьмий номер, Республіка, йдуть в атаку, ніхто не зустрічає, дають можливість підійти до штрафного майданчику. В штрафному майданчику, знову 17-й номер, поруч був, очікував пас від партнера. 11-й номер. Пробиває рикошет і кутовий удар. Зараз відбувається заміна у команді Республіка. Що не помиляюсь, виходить 77-й номер Іванов Іван. Одразу долучається до команди в штрафному майданчику. Зараз кутового вибивають. Ваут. Вводить зараз Республіка м'яч, забирає голкіпер. Сімнадцятий номер подає, передає, відкривається далі в штрафному майданчику. Намагався прострілити на своїх партнерів. Не проходить передача кутової команди Республіка. 10 хвилин пройшли у другому таймі. Рахунок 1-0 на користь команди Республіка. Зараз небезпечно у штрафному майданчику. Розібралися гравці СМУ. Але Республіка підхопила м'яч. Зараз зберігає його, повертається на свою половину поля. Крамар в центрі. Крушельницький перехоплює м'яч. Де сам? Не дають йому пройти. Вибивають на кутовий. І зараз вже з м'ячем команда СМУ. Гравець Буду подає кутовий. Прострільна передача. На місці голкіпер. Одразу бере в руки м'яч. Іванов Іван на правому фланзі намагається пройти. Йому це вдається. Ну, далі вже блокують прострільну передачу в штрафний майданчик. Але з кутовим зараз буде продовжуватися атака команди Республіки.
Іванов Іван знову з м'ячем. І не дають пройти, знову кутовий. Кутовий. Зараз вже з другої спроби навішують на дальню стійку. Там задалеко не дістають партнери по команді. М'яч уходить в аут і зараз СМУ вкидає з бокової. Забирає м'яч голкіпер команди Республіка. 11-й номер з м'ячем. Знаходить партнерів по команді. Крамар не пробиває. 11-й номер. Продовжують розігрувати м'яч. Шукають більш вигідної позиції для своєї команди. Але відтісняє їх команда СМУ і доводиться повертатися до своїх воріт. Республіка з м'ячем вкидає з ауту. Вибиває в аут голкіпер команди Республіка, не вдається йому прицільна передача. СМУ з м'ячем. Перехоплюють одразу гравці Республіки. І ось 17-й номер. Не встиг підкоригувати м'яч, а потім вже розчарувався. І в цей час голкіпер втрачає м'яч. Була можливість насправді продовжити боротьбу. Але вже не очікував, що там може бути помилка від голкіпера. 17-й номер. Як то кажуть, у футболі треба грати до кінця, може трапитися все. 11 номер на ударній позиції, забиває гол. 2-0 на користь команди Республіки, опинився зараз 11 номер у штрафній, прямо перед голкіпером. Дорож Семен забиває другий м'яч. СМУ поки що поступається у матчі, програє два м'ячі. Подивимося, чи вдасться їм відігратися у команди Республіка. Сьомий номер проривається в штрафну. Намагався пробити. Блокує цей удар. Восьмий номер команди Республіка. Лущик рятує ситуацію. Крушельницький на біля цього. Крушельницький втратив м'яч, відіграв м'яч. Молодець. Боротьба на правому фланзі. Декілька разів вже втратили м'яч і забрали назад команда СМУ. Зараз вже начебто взяли трошки під контроль м'яч команда Республіка. Починають проходити, розвивати свою атаку. На правому фланзі знаходять Іванова. Але той втрачає м'яч, продовжує боротьбу. І зараз з ауту СМУ вкидає в поле. Продовжує Республіка. Кидає з ауту. Юрков в центр. Шукають розвитку атаки, переводять на Доржа на лівий фланг. Передає назад. Ось
Знаходять Іванова попереду. Але йому доводиться відтискатися назад. П'ятий номер з м'ячем просувається дуже вдало вперед. Непогана передача, але там не вдалося Доршу підлаштувати під себе м'яч. Григорусь на Крамера. Відкривається Григорусь, залишається один. І м'яч пролітає біля стійки воріт. Не залітає м'яч. І зараз від воріт СМУ розігрують. Боротьба. Полить Іванов з команди Республіка. СМУ з м'ячем. Швиденько розіграли. Восьмий номер. Підхоплює, але Крамер блокує ці удари. Забирає в руки горковець м'яч. Іванов. Арбітр показує, що СМУ має продовжувати гру на лівому фланзі. Сьомий номер проривається в штрафний майданчик, скидає на партнерів, але там перехоплює Республіка. Починає свою атаку. Скидає на партнерів. Є рикошет від гравця СМУ. Намагається встигнути голкіпер зберегти м'яч для своєї команди. Але далі Республіка перехоплює м'яч і вже розвиває свою атаку. Іванов на правому фланзі, скидає нижче, але там помиляється. СМУ з м'ячем. Бачимо, поки що жвава досить йде боротьба в центрі поля. М'яч переходить від команди до команди. Допускають помилки гравці. Не вдається розвинути поки що якусь атаку. Крамер в центрі. Намагається пройти, не проходить передача на партнера, але повертають м'яч Дорошу. Пробиває здалеку і забиває третій гол у ворота. 3-0 стає на табло. На користь команди Республіка в матчі з СМУ. Ну що ж, ми бачимо у другому таймі більш видовищних моментів. Побачили вже три голи. Проминуло майже 20 хвилин другого тайму. Не вдається поки що відігратися команді СМУ. Створюють ситуації, але не завершується голом. Ось зараз сьомий номер. І бачимо відповідь від команди СМУ. Забиває Буду Дмитро. Рахунок відкрито з боку команди СМУ. Рахунок стає 1-3. Поки що на користь команди Республіка, але вже не нульовий. Спромоглися команда СМУ знайти шпаринку у захисті свого суперника і вдало реалізувати у штрафному майданчику цю ситуацію. Республіка з м'ячем вкидає у штрафний майданчик. На другому поверсі рятує ситуацію. Надійно забирає голкіпер. Зараз СМУ йде вперед. Не проходить пас на восьмого номера. Той збирався вже вриватися у штрафний майданчик.
П'ятий номер з м'ячем Республіки намагався прокинути на 17-го номера. Перехопили цю передачу. Менше 10 хвилин до завершення другого тайму і матчу на загал. Будемо споглядати за розвитком подій. Другий тайм, нагадую, завершується 3-1 на користь команди Республіки у матчі з СМУ. Зараз відбувається турнір 8-8, весна. Тому залишайтеся з нами, споглядайте трансляції Diamond League. Григорусь зараз передавав пас на партнера біля штрафної, намагалися розіграти захист суперника. От зараз і знаходять Іванова у штрафному. Блокують удар йому. М'яч іде на кутовий. Республіка подає. Виходить м'яч на кутовий. Ще одна подача. Іванов біжить на кут. Ну, зараз бачимо декілька гравців. Готуються до кутового. Не проходить передача. М'яч залишається у Республіки. З бокової лінії вони зараз будуть розігрувати. Аут. П'ятий номер. Виходить м'яч за межі поля. СМУ з м'ячем. Але не точно вкидають аут і втрачають ініціативу. Зараз м'яч знову у Республіки, але перехоплення від команда СМУ, чи вдасться їм реалізувати атаку. Знаходять 14-го номера, той дає пас в штрафний майданчик, але там немає партнерів, щоб відкрилися і встигнув на цю передачу. Третій номер зараз трошки загравався з голкіпером. Арбітр попросив його одразу бути більш обачним. Зараз штрафний удар показує арбітр команді СМУ у біку воріт Республіки. Крушельницький зараз був вже на газоні в боротьбі. Некрашович біля м'яча. Одразу бачимо, 5 гравців пішли у штрафний майданчик Республіки. 2 гравці у стінці. Готується Горковець у воротах. Пробивають. І забивають. Ще один м'яч СМУ. Зараз 88-й номер отримав м'ячем. Гравці апелювали, що була рука, поки було рішення арбітра. Інші гравці СМУ не розгубилися. І поки гра була не зупинена, вирішили пробивати і забивати у ворота суперника. Ну так, цей стандарт приніс
непогані результати до команди, для команди СМУ. 2-3. Поки що на користь Республіки. Але, як ми бачимо, СМУ вже відіграли два м'ячі. І є ще час, і, я думаю, можливість відіграти ще третій м'яч. Ну, а далі подивимося. Якщо вдасться СМУ зрівняти рахунок, подивимося, можливо, і вдасться їм вирвати перемогу. Але гра у другому таймі однозначно набрала обертів. Після забитого м'яча, і ми бачимо вже рахунок 3-2. 5 голів ми побачили у ворота. Зараз невеличка пауза. Вилетіли м'ячі, зараз повертають м'яч у гру. Від воріт розігрують команда СМУ. Штрафний. Команда СМУ з м'ячем. Одразу розіграли. Пресингують гравці команди Республіка. Сьомий номер з м'ячем. Знаходить підтримку. Зміщується восьмий номер на правий фланг. Але тут боротьба. І втрачають м'яч гравці команди СМУ. Республіка зараз. Нас бачимо, в боротьбі Крамар отримав невеличку травму, але зміг повернутися на поле, продовжити гру. Зараз голкіпер вибиває. Григорій з м'ячем. Небезпечна ситуація, хапається за голову просто Іванов. У штрафному майданчику не забиває. Григорусь. Гравці Республіки намагаються зберегти м'яч, продовжити атаку. Вибороли м'яч команди СМУ, але вибиває Республіка за межі поля. Залишається декілька хвилин до завершення матчу. Приблизно хвилина часу, але додасть щось, мабуть, арбітр. Подивимося, коли пролунає свисток про завершення матчу. Пропустив м'яч Іванов, сподівався, що там на дальній стійці є партнери, які замкнуть передачу. Зараз. М'яч у команди СМУ. Республіка з м'ячем на половині поля суперника. Намагаються знайти розвиток подій біля штрафного майданчику. Зараз у нас завершилося основний час. Арбітер споглядає на таймери. Будемо чекати фінального свистка арбітра. Можна продовжувати гру. СМУ з м'ячем. І лунає фінальний свисток арбітра про завершення матчу. Рахунок 3-2. Завершився матч між командою СМУ та Республікою. Перемагає команда Республіка з рахунком 3-2. Вітаємо команду з перемогою.
Ну, а всім дякую, хто споглядав за цим матчем. І буквально через декілька хвилин в нас буде зараз проходити ще другий матч.